как и в семье. Вы знаете, что есть корабль «Луцк». Это как показатель сближения нас всех. Да? Мы в одной родине, название Украины. Спасибо вам, ребята. Сейчас мы вам посвящаем песню. А знаете легендарный сегодня? Знаю. Легендарный Севастополь. Выучил. Вы знаете, легендарный Севастополь, когда на больших мероприятиях, ну там, футбольный матч, или же какой-то праздник, собираются жители Севастополя, то они все его исполняют. Запросят мы... Договорились. Вы дали слово. Да. Вы дали слово. Да, мы летуем перед Хмельницким Волинь, як ми це пишемо, у нас кіностудія, успіхи нам всім, нашій Україні. Спасибо, ребята, з праздником. Давайте. Так, їх оберемо. Oh, Lord.
Все? Все, не будем. Дякую, мало. Заканчивай. Все, давай. Давайте сюда. Давайте, разом. Никита, тесніше стань, ты трошки тесніше. Так, всім увага. Олег, мікрофон убери. Волонтеры з міністром оборони і воєнного атташе Італії. Дякую. До речі, на Варязі було 60 Дыша свои глаго красу, но прости малому, як веросвету косу, до серця пришаровану, повінь моя, краса моя, земля. Будемо зараз будемо думати. Зараз, поки міністр оборони. А я гроші продаю. Що? І зараз як там ваша рідна дитина вже приїхала, але вже не Thank you.
когда он повелитель, он скажет про Подожди, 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 под
нормально у вас? А давайте, да, сейчас все равно будет. Чудесно. Thank you.
Oh!
все. Нам очень понравился концерт. Хочем, чтобы они еще приезжали. Очень красиво поют. Песни хорошие. Скажи, пожалуйста. Ну, выступили отлично. Да, хотелось бы, конечно, почаще. Хорошо, еще открыто. Ну все, приятные люди. Особенно красиво, когда мужчина шел сам пел. Очень красиво. Все хорошо. Правый еще вперед. Я, блядь, кого-то заставлю рубашку. Что вы вот это вот? Улыбайтесь камеру. Я Ярина. Мені дуже сподобались пісні українські. Хлопці дуже красиво співають. Це на час цього дуже мало. І жалко, що хлопці, є такі хлопці, які стісняються цього, ну, цього цьому. Мене звати Руслана. Красиві хлопці, гарно співають. Так, аби їх було більше, вони б хор був би лучший. Як нам казали, що в них вони тільки починають співати, і тому вони ще не все добре виходить. Ну, це чітко. Ярина Вікторівна. Бойко, да? Бойко. Не учениця? Ні, яко... студентка. Чого, кого? Київський медичний коледж номер 3. Отлічно, це до тебе як? Трипольська Руслана Валентинівна, навчаюсь в школі. Який клас? Сьомий перейшла клас. Сьомий, а до якої школи? Барсинська школа перших-третіх ступенів. В якому місці? В Баришівці. Баришів. І ще раз фамілію. Трипольська. Трипольська. О, дякую. Все.
Может, было сюда на великаном, здесь шире, видно лучше. Можете подходить, я песню включу, потом маршимся. А, вот да, тут вот, о, хорошо. И там вроде вот, увага. О, отлично. А у меня включено. Thank you.
сейчас минуло, сейчас может молодых будут еще гонять по плацу. Но построение уже все закончено.
Батюшка приватно собі зробив і Да.
саме те, що ви ціна 720 гривень. Хай саме на ціна. Від 720, а там далі і 1800 гривень. Стань сюда, десь, чтобы зацепил. Что там добре зацепляет? Я кулачка и туда. Спускаешься, спускаешься до другого моря. Да. Потом назад поднимаешься. А, как назад подняться? Туда, что? Туда до моря. До моря. Бросай. Давай, все давай, лица. Давайте всі. Давай фоткай. Кидай їх, кидай нам трьом на колі. Дивіться на мене. Ще один біжи, ще один. Давай, давай, фоткай. Біжи, біжи. Давай, сідай, сідай. Потарахуй зараз Хусейн при. Хай ход. Я винежить. Іди сюди. Перекупався? Біго! Іди, Льоша, сповайся ти. Сідай п'ять. Чекай. Куди сюди? А потім ще 20%. Бо ти не схочеш не концерту, ні відмова, а потім їх 3 години. От тобі попадеш 12 годин додому, і тобі не схочеться ні Ялти, ні Сімферополі, ні Євпаторії не схочеться. А зараз дощ, дощ. Це дощ, і зараз тут буде дощ. Бо вітер сюди, і дощ то йде до нас. Дивіться, вже отак. Тримаємо. Під близько йде. Бачиш, пара так є. Да, Мелик залапает,
Thank you.
Петра. Заспівай. Пісня «Добав-добав гринишеньку».